В Італії на кордонах відновлять контроль на час проведення саміту G7. З 10 по 30 травня країна припинить дію Шенгену на своїй території. Відповідну постанову підписав міністр внутрішніх справ Італії Марко Мініті. Контроль відновлять на наземних, морських і повітряних пунктах пропуску. Саміт Великої Сімки відбудеться 26-27 травня на острові Сицилія. За прогнозами, його відвідає близько 20 тисяч гостей.